Хитер фліксикон з Айдо Матеєм і Ніаном. Приправлені? Окей, yeah. Okay. Старт. Твоє найлюбше привозне средство, Айда? Автомобіль. Твоя найлюбша бесіда? Йой. Твоя найпокусніша ютрення місел? Як вам що, шола? Брещаєш найкраща доба? Телефона. Твоя найлюбша обліка забіяння часа? Делання похиштва. Це забіяння часа? Я. Yeah. Твоя найлюбші кухарський досижок? Піца. Є тут найбільші? Я. Катеру пісню би збирала за караоке? I will survive. Кому і коли си се назадньо злагав? Айди. Прей. Кай. Нова повідомлення. Твоє найліпше YouTube відео? Фредді Міллер на кметії. Катеру свою ласност найтеже принашаш? Да сам фульно потерпежлива. Катера по тебе наиболее користи? Ньена моя. Твоя. Натанчност? Па ньена. Де фуль не потерпежлива? Потерпежливост. Кир е твоя guilty pleasure комат? Бокс, шарпер, да шарпер ту фикс. Дай си била в življенью наиболее жучна? Пред каким испитом наиболее жен час назай. Pol njega specifičnega izpita, ki bi bil ta mejnik v tvojem življenju? Ne, ne. Mislim, se mi ni tako stal spomenil. Katero znano osebo bi želel spoznati? Živo ali pokojno? Lahko izbereš po mili volji. Nikola Tesla. In katera je tvoja najljubša kletvica? Pizda. Pa gremo kar krok naprej. A moja je že? Fak, sigurno. Porco Dio. In s tem zaključujemo tale fleksikon. 2 minuti in 6 sekund. Super vam je šlo. Okay.